Двох людей врятували на пожежах працівники МНС на Рівненщині. В селі Оженин-Острозького району сусіди помітили чорний дим, який виходив з вікон приватного будинку. Про це негайно повідомили місцеві райвідділи МНС. Рятувальники прибули вчасно. З охопленої димом та вогнем оселі вони винесли 89-річну господиню. Наразі вона перебуває в лікарні. Жінка з опіками верхніх та нижніх кінцівок та з отруєнням чадним газом у важкому стані наразі знаходиться в Острозькій реанімації. Як розповів начальник Острозького районного відділу МНС, жінка мала звичку нагрівати біля грубки постіль, одіяло, подушку, а потім вкриватися ними. Очевидно, жар потрапив на цю постіль і вона почала тліти. Сусіди побачили дим, визвали рятувальників і вони вчасно приїхали, вдалося врятувати життя людини. Ще одну людину МНСники врятували у Рівному. Пожежа виникла в одній з багатоповерхівок на вулиці Соборній. Із задимленої квартири рятувальники витягнули 41-річного чоловіка. За попередньою версією, він заснув із цигаркою. Чоловік заснув із запаленою цигаркою в руках. Внаслідок цього почала тліти постіль, дим почав виходити також із дверей помешкання. Сусіди побачили, викликали рятувальників, чоловік перебуває в лікарні.